У Дніпрі проводять тренінги для педагогів дитячих садочків, аби навчити їх працювати з малечею дистанційно. Педагогам важливо опанувати знання, як соціалізувати та вчити дітей, а не просто грати з ними через комп'ютер. Як триває процес, поговоримо з виконуючою обов'язки директорка Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Тетяною Нікіфоровою. Вітаю, Тетяно. Вітаю. Тож, педагогів дитячих садочків Дніпра зібрали на навчання. Це вперше таке. Кому і чому це потрібно? Да, дійсно, таке навчання, яке відбувається сьогодні за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, і яке організовує освітня траєкторія, воно вперше, мабуть, не тільки в місті Дніпрі, а і на Україні. І це навчання дуже потрібно, тому що дошкільне навчання взагалі для малечі дуже важливо. А сьогодні, під час військової агресії, яка відбувається, на жаль, у нас в Україні, організувати таке очне перебування малечі в дитячих садочках неможливо, тому що є небезпека. Але ж наша малеча повинна бути вихована, наша малеча повинна бути навчена, вона повинна отримувати ту певну кількість навичок і повинна розвиватися згідно свого віку. Основна мета – це навчити дистанційно розвивати дитину, навчити допомагати батькам, навчити психологічно підтримувати дітей, батьків, створити оту ситуацію успіху, ситуацію розвитку, надати всі матеріали, які потрібні для того, щоб батьки могли їх використовувати вдома під час виховання, а можливо передати поради. Для навчання педагогів залучені у нас дуже потужні партнери. Ну, по-перше, це представники всесвітньо відомої компанії LEGO, яка нам надає найкращих тренерів, які допоможуть дітям навчитися через гру. І фактично темою нашого вебінару, який проводився для педагогів, це навіть майстер-клас. Була тема «Гра як інструмент підтримки благополуччя дітей». То практично в кожній родині є лего, і взагалі лего, воно поширене і в закладах дошкільної освіти, і в закладах освіти. Крім цього, з нами співпрацює громадська організація «Асоціація дитячих центрів України», яка працює за підтримки МОН. Це методики малювання, як через малювання зняти стрес. Ми залучили університет, Дніпровську політехніку, яка допомагає керівників, навчає їх цивільному захисту, цивільній небезпеці. Це сьогодні теж перше з питань, яке стоїть, коли наші діти вийдуть з дистанційного навчання. Взагалі, велика кількість партнерів зовнішніх відгукується на те, щоб допомогти батькам, педагогам, допомогти малечі, навчити і розвинути їх. А щодо підготовки малюків старших груп до школи, які є нюанси? Саме оці підготовчі групи, вони є дуже важливими. Ми залучили компанію EdPro, це всеукраїнська компанія, у якій є платформа Мозабук. Саме там, на цьому Мозабуці, завантажені велика кількість методичних матеріалів, відеоконтенту, завантажені звукові файли, навіть завантажені прописи, які може дитина прописати і показана у вигляді відеофайла, як дитина може писати в 5-6 строчків ту чи іншу буковку і вже готуватися до школи. Двічі з нами працюють найкращий тренер компанії EdPro. Всі 3,5 тисячі педагогів опрацьовують з неї матеріали. Вона надає доступ, вони реєструються на цій платформі і вони можуть завантажити велику кількість таких цікавих матеріалів, які використовують не тільки у нас в Україні, їх використовують і в Європі. Коли ж саме розпочинається дистанційне навчання у дитсадочках? Я хочу сказати так. Дистанційне навчання, воно триває, воно і не припинялося. Але спілкування, яке відбувалося у вихователів з малечою і з батьками, воно відбувалося через месенджери. Є у нас така дуже потужна платформа на Фейсбуці «STEM освіта». Туди завантажувалися і матеріали, і рекомендації, і різні майстер-класи на допомогу батькам. Але ми на сьогодні плануємо це зробити більш фундаментально. Фактично, от вже на цих платформах наші педагоги будуть готові працювати з 1 жовтня. Але я хочу ще раз повторитися, дистанційне навчання було і відбувається, поки що на інших платформах.
Дякую за ваші відповіді і бажаю якнайшвидшого повернення діточок до дитсадочків, щоб вони могли гратися, спілкуватися і розвиватися не за комп'ютером, а саме серед своїх однолітків. А я нагадую, гостею студії новин відкритого була Тетяна Нікіфорова, виконуюча обов'язки директорки міського центру професійного розвитку «Освітня траєкторія». Говорила про навчання вихователів садочків в дистанційній роботі з малечею.